дивиться, як тому, що все похоже, ми їх Господь Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, голос моління мого, коли буду молитись до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня, вислухай мене, Господи. Виведи сильниці душою, щоб славити ім'я Твоє. Твоїм призовлюся спасе, державу смерті зруйновано, і більшу диявола знищено, ріже людські вірою спасаючись, пісню тобі завжди приносить. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Як нам не дивуватися Богу мужньому різу Твоєму нечиста, бо не нашим Боже, Ти все непорочна. Без Отця породила Сина у плоті, перше рідів народженого від Отця без матері, який не
знання, якої змінені, змішання, ні розділення, а цілості властивості обох природ зберіг. Тому мати Діву владичице, моли його, щоб спастися душі ти, що православну Богородицею визнають тебе. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи ми грішні Тобі, як владиці цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не бронюйся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наше, але зглянься і не є благотробний. І визволи нас від ворогів наше, бо Ти Бог нашими люди Твої, світворіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо і нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородице, що ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вічний цар всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив я цей день, ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу, від усякої скверни тіла і духу, і дай мені, Господи, всю ніч спокійний сон, що вставши з мого смиреного ложа, я доводжав Пресвятому імені Твоєму усі дні життя мого, і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернять мене і похоти лукавих, бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю Слово Отче, святий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди мені перебувай, Ісусе, добрі пастирі Твоїх овець. Не віддай мене на потолу зміїну, не покуси, щоб сатана спокушав мене, бо мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння, достойний Царю, святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що не освятив Ти своїх учеників. Подай, Господи, мені, недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм. Просвіти розум і світлом зарозуміє святої Євангелії Твого, душу любові до Христа Твого, серце чистотою Слово Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і слушний час підведи мене від сну на словослів'я Твоє, бо Ти припрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, з милосердя і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти і прости мені недостойному все, чим я зрішив перед Тобою. Сьогодні як людина, навіть і не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем Твоїм я клявся, або ганьбилю в своїх думках. Може, кому докоряв, або обмовляв, кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або заходжу до мене, або зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'їдався чи опивався, або безслужно сміявся, або зле задумав, або бачучи доброту ближнього заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи неслічені, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув. Бо все це і ще більше я вчинив, помилуй мене, творчі мій, владику лінивий, негідно раба Твого, і вибач, відпусти і прости мені, як блий чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я, блудний, грішний і окаяний, і поклонюся і співаю, прославлю пречесне ім'я Твоє, з Отцем і єдинородним Твоїм Сином, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, бо чим тобі віддячу велику дарувати безсмертний царю, щедрий чоловіколюбний Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння, і нічого доброго не зробив, та довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Боже, милосердь до мене грішно, бо я не маю ніякого доброго діла, віднови пропавши мою душу, що осквернилася безлічу гріхів, і відкинь від мене помисел лукавий, ведемо це життя. Єдиний Ти безгрішний, прости провини мої вчинені перед Тобою цей день свідомий, несвідомо, словоділові думкою, всіма моїми почуттями. Ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною Твоєю владою, невимовною чоловіколюбною силою.
Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тенет диявольське, спаси мою страждену душу, і весени мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сон неосуджений, вихорини думки раба Твої від мрії стурбованості. Віджени від мене всі сатанинські дії, просити мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела миру, охоронця і наставнику душі і тіла моєму, щоб він позбавляв мене від моїх хворів, щоб вставши з моєї поселі, я приніс би Тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене річного, Бога раба Твого, даруй мені після пробудження в чистим сумлінні навчатися закону Твого. Віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську завірю, щоб благословляти ім'я Твоє святе, і прославляти і славити пречисту Богородицю Марії, дано нам грішний захист, і прийми, що молиться за нас, бо знаєш, що вона, наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас. Її заступництво і чесного Христа, знамення всі святи Твої заради, збережи мою Богу душу Ісуса Христе, Боже наш, бо Ти святий, Син найславніший, повіки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я зрішив сьогодні словом, тілом і думкою, Ти, як глеї чоловіколюбний, прости мені мирний і безтурботний сон, подай мені. Ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душі тіл наших, і Тобі славу осилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якому ми віруємо, і чиє ім'я більше всякої імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марова і від темної пристрасті. Припини пристрасне бажання, проси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо пожити в слові і в тілі, що, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословені си на віки. Амінь. Господи, не позбав мене небесне Твої благо, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом зрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухости і закам'яніло і нечутливости. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвяти моє серце, затьмарене злою похиттю. Господи, як людина зарішив, Ти ж, як щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе, Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя, і подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоч я нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зароси моє серце, росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі, поміни мене грішно, мерзенно, нечисто, раба Твого, царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене покаяння, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця, Господи, дай мені намір сповідання ріки мої, Господи, дай мені смирення, сортливість і послуг, Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій, благий серце моє, Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї, і в усьому виконувати волю Твою, Господи, захисти мене від злих людей, бісів, пристрастей, і від усього шкідливого для мене, Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя мені грішня, бо Ти благословений Син на віки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї і безплодних Твоїх ангелів, а також пророка Предтечії і Хрестителя Твого, Богу глаголивих апостолів світлих і доброповідних мучеників, преподобних і богоносних отців, і всіх святих молитвами визволи мене від теперішніх нападів бійсівських. Господи мій, творче, що не бажаєш смерті грішнику, але чекаєш його навернення і життя, дай навернення і мені окаянному і недостойному, забери мене із пащі згубного змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживого. Господи мій, утіху моя, що в мене ради, окаяну зодягнувся в тліну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаяній, прищепи моєму серцю виконувати Твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє на Тебе. Господи, я уповаю, спаси мене. Амінь. До Тебе, пречистої Божої Матері, я припадаючи молюся, Ти знаєш царице, яке безперестанно зрішає і промовляє Сина Твоє Богом мого, і хоч багаторазово каюся, але неправо не виявляйся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю, невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичце моя Богородице, що я цілком ідуся злими моїми ділами, і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю причиста царице, чому доброго не роблю, а зла, якого не хочу роблю, не допускай причиста виконуватися злій моїй волі, але нехай буде воля Сина Твоєї Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би позабуття Сина Твоєї Бога мого,
якому належить всяка слава, честь і держава з безпочатковим і Отцем, і пресвятим благим і животворчим Духом нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благо Царя, бла мати пречиста і благословена Богородиця Марія, молися на Твою Бога нашу, вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настави мене на діяння благі, щоб останок можуть я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородиця Діво єдина, чиста і благословена. Амінь. Ангеле Христі, охоронителю мій, святий покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я зрішив сьогодні, і до всякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойна раба, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Троїці, і Матері Господа мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Непереможні воєводі, переможні ми, звільнившися від бідячні пісні, підносимо тобі, раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від усякої нас бід визволи, щоб до тебе звати. Радуйся, невіста, невісна і преславна пресна Діва, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб він спас через себе душі наші, все уповання моє на тебе покладаю, Мати Божа. Збережи мене під покровом Твоїм, Богородице Діво, не пордуй мною річним, що потребує Твоєї помочі, Твого захисту. Вона тебе поває, душа моя, і помилуй мене. Уповання моє, Отець, пристановище моє, Син, захист мій, Дух Святий, Тройці Свята, слава Тобі. Нехай воскресне Бог і розвіється вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Якщо зайде, нехай щезнуть, як та невістка від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Христе Господній, що проганяєш бісів силою розп'яту на тобі, Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Христе Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею, і зо всіма святими небесними силами, завжди нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чуже матерям єство, і дивне дівам від народження, на тобі, Богородиця, Твої зашилися, тому тебе ми всі народи землі, безустанно величаємо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської і всієї України, і владику нашого високопревосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, за братів наших священників, священомонахів і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу і військо, і щоб ми тихі і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за всю братію і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за здоров'я тих, хто тут навчає і навчається. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, хто тут навчав і навчався. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу осилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішої Херовими, земляно-сонішої Серафим, що причастіння Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопревосвященніший владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая, єпископа Мерлікійського чудотворця, святих праведних Богоців Ікема і Анни, всіх святих землі Волинської, всіх святих помилуй, і спасе нас, будь благий і чоловіколюбний. Амінь. Славеті дес вода, Христос воскрес із мертвих смерті смертного, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих смерті смертного, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих смерті смертного, і тим, що гроба життя